Двоє чоловіків загинули, які наслідки дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася у селі Демічі, що на Ужгородщині. На місці події працювали правоохоронці та рятувальники. Повідомлення було об 11:25. Зателефонували випадкові свідки того, що в районі села, в селі Демічі Ужгородського району, там автомобілі марки Volkswagen Charan з'їхав з проїжджої частини, і як наслідок двоє загиблих і одна людина травмована. На місці події працювали наші рятувальники з державно-пожежного рятувального поста села Велика Добронь. Вони вилучали тіла загиблих із транспортних засобів. За попередньою інформацією, водій Volkswagen під час повороту не впорався з керуванням та з'їхав з дороги у кювет. Внаслідок автопригоди на місці події загинули 30- та 42-річні чоловіки, обидва мешканці села Есень. Ще один чоловік, який перебував у транспортному засобі, це 29-річний житель села Добрень, госпіталізований до лікарні у важкому стані. Після проведення низки експертиз у справі буде встановлено остаточні обставини та причини аварії.